В Афганістані дівчата взялися опановувати фехтування. За допомогою цього незвичного для країни виду спорту хочуть змінити ставлення до жінок у суспільстві, а ще мають мрію стати олімпійськими чемпіонками. Більше у нашому сюжеті. Цим дівчатам, що живуть у Кабулі, є заради чого вставати щоранку. Щодня вони прямують до спортивного центру, щоб навчитися добре вправлятися зі шпагою. Дівчата вже 2 роки займаються фехтуванням, про яке іще 15 років тому в Афганістані майже ніхто не чув. Кожен живе заради своєї мети. Моя мета – удосконалити свою майстерність у фехтуванні, зрештою стати відомою та успішною спортсменкою. Хоча після повалення режиму талібів понад 1,5 десятка років тому ставлення до жінок в афганському суспільстві змінюється, більшість громадян все ж таки не схвалює, коли жінки займаються чимось, окрім хатньої роботи та сім'ї. Мовляв, жіноча доля – вести господарство та виховувати дітей. Коли б дівчата не виходили на вулицю, чоловіки починають їх переслідувати, говорять грубощі. Тож дехто просто боїться зайвий раз залишати свій будинок. Ми вже навчилися не звертати на це увагу. Але заради інших дівчат, щоб вони не боялися втілювати свої найзаповітніші мрії, закликаємо керівництво гарантувати на законодавчому рівні безпеку жінок у нашій країні. Та наразі, навіть попри труднощі, каже тренер дівчат Якін Хакікат, національній збірні Афганістану є чим похвалитися. У нас вже є досягнення на міжнародних змаганнях. Ми кілька разів здобули призові місця, і це незважаючи на те, що нам і досі бракує відповідного фехтувального оснащення та хорошого спортивного залу для тренувань. Найбільше ж мріє афганської збірної на найближчий час здобути золоті медалі для країни на наступних Південно-Азійських іграх у 2018 році, регіональному аналогу Олімпійських ігор. А у майбутньому спортсменки сподіваються перемогти і на самій Олімпіаді. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер».